Привіт, друзі! З вами журналістка Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як хороші росіяни. Напевно, вам вже доводилося чути таку тезу. Сама ж вона з'явилася після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Адже після тисяч злочинів, які скоїли росіяни, українці досить скептично ставляться до того, що хороші росіяни в принципі існують. А що про них говорять в українському та західному інфопросторі? Цю тему ми спробуємо розкрити у нашому новому подкасті. Першим гостем нашого подкасту став головний редактор студентської медіагрупи «Академія» з Краматорська В'ячеслав Медведєв. Його досвід цікавий тим, що редактор «Академії» мав можливість побачити справжнє обличчя росіян ще за часів СРСР та в перші десятиліття після його розвалу. Я завжди вважав, що росіяни хороші люди. Навіть при таких обстоятельствах. Вперше я почувствував, що це не так, коли був в армії. І росіяни, я, до речі, служив за Москвою на сівері, значить, війська ПВО. Ага. І ось там росіяни завжди нас за людей не вважали. Ну, мій призив в основному був весь із Донецької області. Сержанти у нас були чомусь росіяни. Значить, я навіть не розумію, чому так підбиралося, що сержанти – це обов'язково росіяни. На роботі я досить часто стикався в своїй діяльності з росіянами, їздили туди в командировку. Що я скажу? Ну, на початку, перші поїздки, ну да, Москва, столиця нашої країни, інтереси, там ходиш, там заходиш кругом. Я скажу так, через деякий час я перестав зовсім ходити десь по Москві, десь щось те саме. Я так, робив свою справу і швиденько на поїзд і додому. Тому що мені було, ну, неприємно в Москві. От я собі не розумів, чому, але мені було неприємно. Значить, ви вже тоді щось підозрювали? Да, вже підозрював. Але я тоді ще вважав, що росіяни хороші. Угу. Це тоді я вважав. Угу. Далі, що у мене друг є дитина. Ну, є чи був, зараз ми вороги. Якся в 2008 році він приїжджає до нас додому, він сам теж із мого місця, де я народився. Ну, як пам'ятаєш, я народився в Красноармійську, нині Покровське. Угу. В цей час якраз росіяни напали на Грузію. Угу. Це 2008 рік. Угу. От він мені телефонує і каже: «Ой, які гади ці грузини!» Я кажу, що таке? Значить, вони там абхазів убивають, там насилують і тому подобне. Щось мені це нагадує. От я, в принципі, да, от іменно. Я тоді добре знав, значить, і першу грузинську війну, і от вже друга почалася грузинська війна, 2008 рік. Я пам'ятаю, ну, це не дуже афішировалось, але я знаю, що там наші вертольотчики в першій грузинській війні спасли дуже багато грузинів, дуже багато людей, значить, вони вертольотами перевозили. Тоді у нас ще було добре оснащення, добрі, значить, і повітряні сили дуже досить сильні, і танки були, все у нас було. Угу. Значить, я почав розповідати так. Говорю: «Женя, ти розумієш, що це саме, що всі ж люди на землі брати. І треба ж підтримувати, значить, може там щось ти не так думаєш». Тоді у мене ще було зображення, що є росіяни хороші. Угу. Значить, він так і не поняв мене, так і не поняв. Тому на це питання про хороших русських, чесно кажу, у мене ще є друзі, у мене серед журналістів є друзі. Русські. І от
коли почалась війна, я одразу ж їм пишу, там що ж таке, а чому ж ви отак от нас на нас напали іще в 2014 році? Мені кажуть, та це ж ми не напали, це ж у вас там громадянська війна. Я поясняю, що нема у нас ніякої війни громадянської, що в Донецьку ніхто вас не кликав, що там навпаки були мітинги про українські, що там цілу вулицю Артема, значить, по всій вулиці стояли, значить, з прапорами і казали, що ми Україна. І тут друг про нас таке казати, ну це не солідно. Так робити не можна. Тому і це багато от моїх друзів. Значить, тому я не вважаю, що є хороші руські. Вони, значить, піддалися пропаганді повністю. І я розумію їх трохи. Тут, понімаєш, я теж, як і зараз, стараюся так сказати, я їх розумію. Я їх розумію. Чому? Тому що я пережив Радянський Союз і знаю, як ви знаєте, там всередину, що ідеологія все таке, впливала да. На мозки. Да, на мозки. І це саме зараз твориться і в Росії. Значить, от так я можу відповісти на питання, чи є хороші руски. Чи слідкуєте ви зараз от за тим, що пишуть в медіа? От якісь кейси щодо того, там якісь історії, там може росіян, які виступили з підтримку України. Ну, є там, знаєте, відомі особистості. От чи натраплялось вам щось таке, ну, можливо? Да. Каспаров, значить, це саме знаю я. Такі. Ну, я теж, значить, от якщо подивитися на ці особистості, за яких ми кажемо, того ж Каспарова, чи Фейгіна, чи хто ще в них є. Я читав дуже багато цих всяких хороших, якоби, русських. Ну, значить, іде їхнє повествування, і в якомусь місці починається щось, ну, я б сказав, не зовсім правильне. Щось зі Вони збоями все йде в одно якийсь себе, момент. да, вони завжди себе вважають як-то більш високими, верхніми. А ми, значить, ну, як може навіть вчора мені прийшлося з одним росіянином балакати. Він сказав, ну ви ж ніша раса. Отакое сказано. Слухайте, то як ви есть, це спокійно я перенесли, говорю, все, як ви відреагували? Так ви що, ви себе позиціонуєте як нациста, значить, чи рашиста, значить, Мабуть, то да. На що з вами говорити? Так, отож, ми ж Тобто, не говоримо зараз. Ми ж переважно. ну так. Да. Тому, звісно, це добре, якщо є хоч якесь невелике прозріння в голові, невеличке прозріння, може воно перетвориться в щось і велике. Але зараз від них вичікувати неможливо нічого. Зараз вони під впливом цієї війни, як вони її називають, значить, операція. СВО. Тому вони, да, звісно, тому вони досить реагують на все це з їхньої кокольні. Да, ми, вроді би, є українці, але є українці хороші, а є погані українці. Да. От таким чином. Поганих українців треба винищувати. Значить, там же вони, знаєш, в своїй літературі розподілили нас на чотири категорії. Да, я читала про Перша це. категорія читала. Добре. Да. Ну. От так. Ну, думаю, що зараз вони вже нас причисляють всіх до одної категорії, до першої, яких треба знищити. Ну да, вони ж бачать, що обстріли так. На нас не діють, там відключення світла теж там не дуже допомагає, там що ми не мерзнем і Ну, все да. оце. Да, там Європа від холоду теж не дуже замерзає, там, судячи по погоді в Німеччині, там От яка іменно, чого вона сьогодні. замерзла. Да.
А от як ви думаєте, ну от є оці там авторитетні, скажімо так, росіяни, той же Фейгін, наприклад, вони ж транслюють свої позиції і свої думки і на західні медіа, тобто західні медіа у будь-якому випадку беруть у них там якісь коментарі там чи ну ретранслюють їх думки. На вашу думку, чи можуть вони зробити якийсь, ну скажімо, свій позитивний внесок у боротьбу з Росією, з пропагандою, чи це навпаки тільки шкодить? Як поставити питання? Тут залежить від того, хто буде у так званого хорошого руського, того ж і Фейгіна. До Фейгіна в мене определенне відношення. Я поставив питання, тому що Фейгін може відповісти і на користь Україні, а по якомусь питанню, яке лежить в плоскості отой, що я трошки раніше сказав, в плоскості того, що хто русские і хто українці. Значить, русских вважають себе більш високими, знатними, а Україна це вже такий народ, це саме. Тому як буде яке питання до них? Оце головне. Тут ще одна є проблема, якщо її начать отак широко розглядати. Яке видання задає питання? Тому що є видання, які до нас нормально відносяться, які отрицательно, значить, Це ви маєте які російські на так, увазі чи не якісь туди. західні? Ні, я маю світові. Світові саме. Це в будь-якій країні, і в Германії, і Франції, і в Англії, і в США такі видання можуть бути. Тобто проросійські, І да, маєте на одні увазі? будуть проросійські, да, вони будуть описувати з одного боку, а другі з другого боку. І тому тут і Фейгін той же може просто помилитися в тому, як ви сказали. І взагалі, все це повинні ми надавати таку інформацію, що в деяких країнах, в Турції, наприклад, про нашу країну, хоч ми рядом живемо, значить, дуже погано знають. Про нашу війну теж погано знають. Тому тут треба, щоб наші журналісти працювали над цим. Значить, Тому на що може жаль, бути цей момент скільки я викривлення. Викривлення, да, дійсно. Ну, оскільки я не розмовляв там в Міністерстві інформації, значить, то нічого не звигало з місця. Тут є ще, ну от я згадала, там був один з етерів, коли Латиніна, здається, не пам'ятаю, з ким вона його вела, але щось там зайшла мова за Чечню, і вона на цьому питанні так трошки засумнівалася, там, що вона спочатку чи не зрозуміла питання, а потім каже, що з Чечньою все не так однозначно. От, і я така думаю, а, ну, не так однозначно. Але при цьому ж вона себе позиціонує як прям проукраїнську таку і, ну, типу. Це якраз приклад отого чоловіка зазомбованого, але в якого є іще в голові нормальні думки. Вона може іще вийти з цього стану і згодом і буде проукраїнською нормально. Вилікуватися. Тим більше. Як ви думаєте, от, ну, в контексті того, що в будь-якому випадку нам щось з росіянами там після перемоги там доведеться робити, чи є сенс там шукати можливість там якось їх переконати, Взаємодіяти. чи можливо використовувати на свою користь цих самих відомих росіян, які, типу, наче підтримують Україну. Ну, тобто, може Україна з цього, ну, якісь бонуси взяти? Чесно, я не бачу ніяких бонусів з Росії.
Значить, тоже я вже досить старий, і у мене на цей счет своє міркування. Що вони можуть нам дати? Я просто чому це Значить, спитала? вони. Якщо пам'ятаєте, тому що Невзорову дали українське громадянство, от, і він, наче, як він каже, що він виступає на інформаційному фронті і активно воює. От, тому я якби в цьому контексті питала. Ну, я розумію. Я один раз чув Невзорова. Значить, ну, я не знаю, що це за інформаційний фронт у нього. Ну, по крайній мірі, я не буду казати, що він погано щось на інформаційному фронті робить. Значить, але мені, може, не зовсім сподобалось те, що він якраз в цьому подкасті вже і казав. Просто. Може, я не розібрався щось. Я не бачу, в якій області можна взаємодіяти з росіянами. Значить, вона у нас останеться як сировинний придаток. Тобто, то нафта, газ, оце вони тільки й вміють добувати, і то добувають наші. Значить, мої навіть знайомі їздили туди, в Тюмень. Добували нафту, значить, і давали сюди. У мене таке останнє Отак, питання в отаке. цій сфері. Як ви гадаєте, які є небезпеки в тому, щоб українці шукали тих самих хороших росіян, і щоб на Заході теж шукали і висвітлювали тих самих хороших росіян? Та хай вишукують, значить, і пер вас перевиховують. Ну, можливо, так. Значить, справа в тому, що ну, знайдуть вони хороших росіян. Значить, одного-двох. Якщо б їх було там 100 мільйонів, тоді вони б могли щось там у себе зробити. А так, єдиниці, одиниці, їх просто, значить, посадять в тюрму, та й все. Ну, тобто, в будь-якому випадку їх думка не надто вагома для того, щоб переконати таку велику масу населення. Так, звісно. Отже, мій перший співбесідник пройшов шлях від тісного контакту з росіянами та бажання їх переконати до повної зневіри в їх людяності. І його можна зрозуміти. Адже серед тих росіян, які називають себе ліберальними і ніби підтримують Україну, є ті, для кого не все так однозначно. Другою моєю гостею стала українська журналістка Оксана Ізмайлова, яка після початку повномасштабного вторгнення евакуювалася зі Слов'янська до Польщі, де зараз працює на телебаченні. Оксана, розкажи, будь ласка, чи зустрічала ти в західних ЗМІ або українських ЗМІ якусь інформацію про хороших російських, ну, тобто про росіян у доброму світлі, які підтримали Україну? Взагалі не зустрічала таких новин і не бачила, ні читала, і не бачила таких відео. Тобто, взагалі ніде мені не зустрічались. Ну і наступна відповідь, я думаю, випливає. Скажи, особисто ти дивишся, читаєш чи переглядаєш якісь джерела російські, які позиціонують себе як хороші руські, ну, тобто підтримують Україну і проти війни? Взагалі відмовилась від російського контенту. Мені байдуже, підтримують вони Україну або ні, не споживають цей контент. Єдине, що бачила кілька відео, які хтось постив в соцмережі з Галкіним, що він каже на цю тему. А так взагалі не споживаю російський контент, ні музики, ні відео, нічого. А як ти вважаєш, ці хороші руські, от як Галкін, да, як приклад, там ще якісь, чи можуть вони якось стати в нагоді Україні зараз під час війни? Ну, розповім таку ситуацію, що в мого друга є знайомий з Росії, вони давно вже спілкуються, і коли почалося повномасштабне вторгнення, то він вийшов з плакатами
у себе там в своєму місці. За це його хотіли посадити до в'язниці. Він втік зі своєю родиною до Турції. Зараз він ще далі виїхав. І я бачу, що от тільки на тому чоловікові бачу, що він допомагає Україні, тобто він донатить на ЗСУ, він намагається якось допомогти Україні, і йому дуже соромно. Йому насправді соромно за те, що він росіянин. І в нього маленька дитина, маленький синочок, і каже, що грався на дитячому майданчику з іншими дітьми, там знайшов українців. І як він маленький, він ще нічого не розуміє, він сказав, що він руський. Так ці діти напали на нього, і ну, він каже, що ну, забрав сина звідти, він каже, що вони його заледве не забили. І він каже, я розумію, я тих дітей розумію, тому що не, він не знає, що пережили ці діти, і він адекватно реагує на те, що за слово «я русський» його заледве не забили. Тому я вважаю, що є якісь росіяни, які розуміють, що вони коять, тобто, що коїть їх країна, і вони якось можуть допомогти, тобто тим, що він, вони підтримують Україну, розповідають про це, про те, що діється в Україні, і вони допомагають матеріально. Тобто маю надію, що ці люди можуть якось допомогти нашій країні в цій боротьбі. Я не маю на 100% довіри до будь-якого росіянина. І я не можу сказати, що ось ця людина, він такий молодець, він підтримує Україну, він там публічно за це, про це заявив. Не всі люди щиро це роблять. Я не маю 100% довіри до росіян. Угу. От ти сказала, що ти відмовилася повністю від російського контенту, так? Так. Можеш розказати, чому, і, можливо, є якісь у тебе поради для тих людей, які все ще дивляться російські відео, слухають музику? Я вважаю, краще я подивлюсь більше українського контенту. Ці хлопці та дівчата будуть донатити на ЗСУ з тих переглядів, які ми зробили, чим подивлюсь російський контент. І я не знаю, куди підуть ті гроші. І те, що, можливо, ця організація зареєстрована в Росії, йде оплачування налогів в Росію, а з цих налогів потім летять на нас ракети, ну, ось так. І від російської музики я також відмовилась, тому що не хочу просувати російський контент. І також, щоб люди отримували гроші за те, що вони десь в топі, і щоб не платили налоги на наші ракети, на ті ракети, які летять на нас. Справді, у соцмережах досі гуляють уривки з виступу Галкіна вже в еміграції. А ще дуже активно форсилось відео з російським репером Noizom MC в гостях у Дудя. Там він багато розповідав про те, що з жахом та болем спостерігає за тим, що відбувається в Україні. І все б нічого, але він озвучив тезу, яка все обнулила. Хочеться вірити, що через багато років коли-небудь сліди цієї війни сотруться в нашій пам'яті, але навсегда залишаться на совісті політиків, в житті тих хлопців, що не повернулися до батьків. Ще одна моя співбесідниця – журналістка з Краматорська Ольга Нікуліна, якій у 2014 році вже довелося евакуюватися з Донецька. Як тобі здається, чи існують, в принципі, зараз ну, ті самі хороші росіяни? І чи можемо, от, наприклад, ми їх якось там, Україна, на свою користь використати? От? Для мене не існують. Вони частково перестали існувати з 2014 року, але ще було таке, ну, я б не казала, що вся країна – це мерзота якась. Зараз – ні.
І там не можна, ну, ми як можемо використовувати, тільки словом, так, щось там їх переубедіть. Але, на мою думку, там цього, це неможливо з тим впливом телебачення, яке там, ну, медіа мається на увазі, з тією пропагандою, там настільки промити мізки, ну, що... Для мене не існує. В моїй ситуації дуже добре, що якісь родичі, якісь знайомі пішли з 14-го року. Мені не довелося дуже змінювати коло свого спілкування стосовно людей з цими паспортами, бо їх вже не було. Мається на увазі вузьку спілку. Ну, так. Я просто, знаєш, зараз входить багато цих відео з тим же Нойзом, МСІ там були, і ще з деякими там публічними особами. Типу, знаєш, вони якби підтримують Україну, але от, наприклад, той же Нойз, він там каже, російське правительство буде тут нести політики і відповідальність за жертву в Україні. Тобто він все одно каже, що от винувата власть, а не люди. От. І все как бы хорошо, но за эту фразу от спотикається. Поэтому, ну от скажи, тобі натрапляло, можливо, або в українському медіапросторі, або, може, в закордонному от статті чи якийсь медіаконтент, який там, ну, розказує, що от є там, наприклад, от такі росіяни, вони підтримують Україну там, от якось їх в хорошому світлі. Було таке? Я читаю таке в обмеженому варіанті в Телеграмі, але я не дуже, якщо чесно, вірю цим. Ну, от, наприклад, ці співаки, да, що теж там підтримують. Мені здається, вони перевзуються при найменші якісь. Які Путіна, да, зараз підтримують? І Путіна підтримують, і кажуть, що вони за Україну. Який буде результат? Ну, я вірю в нашу перемогу. Ну, так. Да. Ну, я, чесно кажучи, не вірю росіянам після я того, думаю, що наша країна, що їхня країна зробила з нашою. Для мене нема хороших руських. Що ж, ми почули відповідь досить категоричною і однозначною, бо українцям, які постраждали від війни, недостатньо знати, що хтось там в Росії може засуджувати дії своєї країни, своєї влади та своїх співгромадян. Російська пропаганда має багато облич і втілень. Вона не завжди така агресивна, як Соловйов чи Скабєєва. Іноді вона зовсім непомітна і завуальована. Один з таких прикладів – телеканал «Дождь», який завжди позиціонував себе як ліберальний і мав ліцензію у європейських країнах. Втім, 1 грудня 2022 року сталася оказія. Ведучий телеканалу Олексій Коростельов заявив, що канал допомагає мобілізованим російським військовим. Він сказав наступне. «Ми сподіваємось, що багатьом військовослужбовцям ми змогли допомогти, до прикладу, з оснащенням і з елементарними зручностями на фронті». Многим воєнослужащим, в тому числі, ми змогли допомогти, наприклад, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас. Після цього телеканал вигнали з Латвії. Але 22 грудня 2022 року канал отримав ліцензію на трансляцію в ЄС. Про це повідомила Європейська правда з посиланням на рішення Комісаріату з питань засобів масової інформації Нідерландів. Тож, як бачимо, на тему існування хороших росіян та їх користі для України можна дискутувати довго. Втім, одне залишається незмінним. Росія – країна-агресор, і росіяни причетні до злочинів в Україні, незалежно від того, залишились вони в своїй країні чи виїхали за її межі. На цьому, друзі, будемо прощатися. Свої думки з цієї теми пишіть у коментарі. Також підписуйтесь на нас у соцмережах та стежте за нашими оновленнями на сайті. Почуємось у наступних подкастах.